Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про актуальні події сьогоднішнього дня. Важка артилерія, танки та гучні постріли. Бойова підготовка на широкому лані продовжується. У науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрилась виставка «До дня визволення Миколаївщини від нацистських загарбників». Представлені експонати з особистої колекції Юрія Любарова. Близько 70 боксерів з усієї України змагалися на всеукраїнському боксерському турнірі. Змагання присвячене героям-ольшанцям. Українська держава має величезний потенціал, якщо в ці часи запускає в небо нові якісні літаки. Новий український вантажний Ан-132 сьогодні вперше злетів у небо. Президент Петро Порошенко взяв участь в урочистих заходах, присвячених першому польоту нового багатоцільового вантажного літака Ан-132. Він призначений для виконання широкого спектру задач в абсолютно різних кліматичних та погодних умовах. Те, що Україна зараз в ці часи спроможна запускати в небо нові якісні літаки, свідчить про величезний потенціал, який має наша держава. Для нас зараз партнерство з нашими саудівськими друзями є особливо важливим в умовах розриву коопераційних зв'язків з країною-агресором Російською Федерацією. За словами Петра Порошенка, першими, хто висловив бажання придбати новий літак, стало Королівство Саудівська Аравія. Хочу окремо наголосити, що програма зі створення Ан-132D – це є справжній міжнародний проєкт. До створення цього багатоцільового транспортного літака долучилися провідні підприємства, лідери літакобудування світу, компанії Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини і багатьох інших держав. Також глава держави вручив пам'ятні дипломи членам екіпажу, які здійснювали перший політ нового транспортного літака Ан-132. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Києві відбулася зустріч міністра оборони України з очільником оборонного відомства Грузії. Обговорили воєнно-політичну обстановку та ситуацію на сході України, а також шляхи розширення співпраці. Міністр оборони Степан Полторак зустрівся з очільником оборонного відомства Грузії паном Леваном Ізорія. Сторони обговорили воєнно-політичну обстановку та ситуацію на сході нашої країни. Також мова йшла про шляхи розширення співпраці. За результатами зустрічі сторони підписали спільну заяву. Яких буде покладена наша співпраця і розширення цієї співпраці по таким напрямкам, як я, підготовка військовослужбовців Збройних сил України по стандартам Альянсу, горно-лісистої місцевості. Тут Грузія має величезний досвід, і нам цей досвід дуже буде корисний для підготовки наших підрозділів. Крім того, ми обговорили питання розширення нашої роботи, розширення досвідом підготовки військ, і також інформація, яка є як у Грузії, так і в Україні. Співпраця у сфері військової науки і підготовки і наших підрозділів, проведення сумісних і багатонаціональних навчань, а також і обмін досвідом в програмах навчання. Ми продовжуємо реабілітацію наших військових в Грузії. Я хотів би подякувати своєму колезі за чітке порозуміння і підтримку України для того, щоб наші військові, які вели активні бойові дії на лінії зіткнення, в зоні проведення терористичної операції, отримали кваліфіковану допомогу Грузії. Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, військове телебачення. І зараз до подій на сході України. Минулої доби 9 наших військових було поранено, 4 травмовано, 2 українські захисника, на жаль, загинуло. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. За минулу добу російсько-терористичні війська 69 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Епіцентром вогневого протистояння залишається Донецький напрямок. Тут найгарячіше було в районі Луганського, захисників якого російсько-терористичні підрозділи обстрілювали з артилерії калібру 122 мм, мінометів калібру 120 та 82 мм, озброєнням БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів.
З мінометів калібру 120 і 82 мм ворог накривав вогнем позиції поблизу Троїцького та Кам'янки. Танк обстрілював захисників Авдіївки, а БМП била по опорних пунктах наших військ в районі Опитного. З гранатометів ворог гатив по позиціях поблизу Зайцевого, а з великокаліберних кулеметів намагався поцілити в захисників Невельського. На Маріупольському напрямку з 82-мм мінометів ворог обстрілював наші позиції в районі Мар'їнки, Красногорівки та Павлополя. Важка артилерія, танки та гучні постріли. Бойова підготовка на широкому лані продовжується. Бойова підготовка для всіх військовослужбовців триває вже 2 місяці. А після її закінчення військові висуватимуться в зони АТО для надання допомоги піхотним підрозділам. Сьогодні ми з вами знаходимося в міжвідовому центрі підготовки військових частин та підрозділів, де проводяться інтенсивні заходи бойової підготовки та злагодження. Важкими стрільби назвати не можна, вони легкі для нас. Просто багато людей нових, які не знають, як це робиться, для них це вперше, тому трошки люди, можна сказати, лякаються. Виконувались тактичні навчання зі стрільб підрозділів 40-ї окремої артилерійської бригади. Як відомо, саме ці військові знаходяться в зоні бойових дій. Працювали військовослужбовці на дистанції 14 кілометрів, тож для початківців це незамінний досвід. Василь навчався 3,5 роки в Академії сухопутних військ і нещодавно став випускником. Розповідає, з якими труднощами він стикався. Та попри все, його вибір був свідомий. Складно в тому, що артилерія – це бог війни, але в тому, що зараз проходять стрільби, це складні розрахунки в самих способом розрахунку того, як стрельнути, на яку дальність, які кутоміри, поправки. Це набагато сложно вам це пояснити, чим це ми розуміємо. Також резервісти у складі цих підрозділів відновлюють свої бойові навички та допомагають порадами і діляться досвідом з новачками. Ну, то, що учебка вчить, це одно, знаєте, але наш досвід, я думаю, що незамінений для них. Ну, добре, що цікавляться. Цікаво, так, да, з ними працювати цікаво. Учора, наприклад, переймали досвід прямо на техніці. Потім прийшли в палатку, мало показало, що і в палатки переймають досвід. Питають тут, кажу, треба додому позвонити, немає часу. Спілкується молодь, цікавиться, це дуже хорошо. А 5, 6 та 7 квітня на базі цього центру відбуватимуться бригадні тактичні навчання. Буде задіяна авіація, яка буде виконувати випробувальні бомбометання. Тобто бригадні навчання оці, вони як фініш цієї бойової підготовки, до готовності особового складу до виходу у зону виконання бойових завдань, зону антитерористичної операції. Тобто вони підсумкові. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Словом, а не ділом. Новий пілотний проєкт Головного управління Національної поліції України перевірятиме європейські стандарти у сфері забезпечення правопорядку під час масових заходів. Нова робоча група поліцейських вже створена у Миколаєві. Львів, Харків та Одеса вже у березні почали реалізацію пілотного проєкту Національної поліції. В другому етапі – Рівне, Хмельницький, Полтава та Миколаїв. Наші поліцейські пройшли тренінги та готові до роботи. Основними задачами этих групп переговорщиков есть апробация на территории Украины европейских стандартов в сфере обеспечения массовых мероприятий, защита, обеспечения правопорядка, безопасности граждан, участников мероприятий во время проведения сборов и массовых мероприятий. Зародження комунікативних груп на Заході почалося ще у 2005 році. Першими були Німеччина та Чехія. Тренінгові програми для українських поліцейських відбуваються спільно з Європейською консультативною місією Євросоюзу та поліцією Чеської Республіки. Була створена
рабочая группа, группа коммуникаций, в которую были включены сотрудники управления превентивной деятельности, сотрудники ПК городских территориальных отделов полиции, центральный, ингульский, заводский, корабельный, сотрудники управления патрульной полиции с каждого батальона. Роботу антиконфліктних груп європейського зразку демонстрували на презентації. Однак до начальника відділу було кілька питань щодо гіпотетичної реакції нової робочої групи у тих інцидентах, що вже відбулися в Миколаєві останнім часом. Основними задачами груп комунікації є збір інформації про проведення масових мероприятий, розрахування ризику цього мероприятия, взаємодія з організаторами і взаємодія з учасниками мероприятий. Аби відповідати таким цілям, поліцейський має володіти не лише законодавчу базу, а й глибокими знаннями психології мас. Без цього він може не встигнути вчасно застосувати кайданки, газовий балончик чи бронежилет. Сотрудники комунікації будуть спілкуватися і з одними, і з вторими сторонами, і роз'яснювати о том, що кожен має право висказати свою точку зрення. В рамках закону. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На околиці Миколаєва горів очерет. Полум'я охопило велику територію. Причину загорання встановили. Шукають винного. Сигнал про пожежу на вулиці Яната до служби порятунку надійшов ще до заходу сонця. Але працювати при світлі пожежним довелось недовго. Чергові караули 4-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин працювали в темряві. Освітлювало все навколо полум'я. Рятувальникам довелось прокладати рукавні лінії від проїжджої частини до найближчого джерела, яке розташоване на території одного з підприємств. Ситуація ускладнювалась заболоченою місцевістю та поривчастим вітром. Він сипав гарячий попіл та сприяв поширенню загоряння. Майже 2 години знадобилось рятувальникам, аби локалізувати пожежу, і ще годину, щоб її загасити. Тепер про небезпеку, а в зоні пожежі могли опинитись і найближчі будинки, нагадує вщент спалений очерет. Та й площа чималенька – 3 гектара. Працювало 5 одиниць техніки. Причина загоряння – кинутий недопалок. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Чи довіряють люди безоплатним державним юристам? Працівники 2-го Миколаївського місцевого центру звітували щодо роботи у першому кварталі нинішнього року. Юристів слухала і наша знімальна група. Безоплатна вторинна правова допомога – одна з соціальних програм уряду. За кілька років дії програми збільшилась кількість центрів та бюро безоплатної правової допомоги. Так, наприклад, 2-й Миколаївський центр вже об'єднує 6 бюро в районах області. Їхні керівники і приїхали звітувати сьогодні. У 2015 році було створено ще 3 місцевих центри знання безоплатної правової допомоги, які надають правову допомогу певній категорії осіб. Це учасники бойових дій, учасники антитерористичної операції, внутрішнє переміщення особи та малозабезпечення особи. На сьогодні центри працюють насамперед для посилення правової спроможності територіальних громад. У відділі Казанківського бюро працює лише 2 людини – безпосередньо начальник і юрист. Роботи вистачає, адже крім земельних питань та правових спорів з колишніми роботодавцями, люди звертаються із питань нарахування субсидій, стягнення кредитів, сімейного права та спадку. Часто люди звертаються, якщо ми говоримо про таку категорію, як безробітні, це стягнення невиплаченої заробітної плати або якісь, можливо, конфліктні ситуації з колишнім роботодавцем з приводу якихось матеріальних відшкодувань або якихось пільг. Скажімо, якщо ми говоримо про працевлаштування, то це у нас відбувається постійний контакт з усіма органами місцевої влади, місцевого самоврядування. В управлінні юстиції вже окреслюють нові завдання для центрів безоплатної правової допомоги. Сьогодні у нас інша мета. Сьогодні у нас мета покращити саме професійний рівень для того, щоб забезпечити дійсність того, що державний правовий сервіс є високоякісним, є високопрофесійним, є амбітним і є конкурентоспроможним. І ми це зробимо. Я думаю, що в 2-му кварталі ми будемо говорити про те, що і дану місію на короткостроковий термін ми виконали. Звіт управників вийшов не зовсім звичайним. Відмовились від трибун і великих доповідей. Після привітальних слів вийшли на подвір'я і
дружньо почали саджати дерева. Причому і тут показали свій креатив. Посадивши деревинку, кожен з учасників прив'язував до гілочки стрічку і зачитував права людини. Вийшло з таке собі правове дерево. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські фахівці і підприємства портової галузі були в центрі уваги урочистої церемонії відзначення переможців національного морського рейтингу 2016, підсумки якого традиційно підбивали в Одесі. 10-та ювілейна церемонія нагородження переможців національного морського рейтингу довела, що Миколаїв впевнено перебирає пальму першості у портів Великої Одеси. Двічі цього дня на сцену підіймався Василь Капацина. Як голова наглядової ради компанії «Український будівельник», він став переможцем у номінації «Досягнення року». Так відзначили будівництво торік двох терміналів у Миколаївському морському порту, що стали найпотужнішими в Україні американською та китайською інвестиціями. Вкладено відповідно 280 та 75 мільйонів доларів. А як почесний президент Миколаївського морського порту, Василь Капацина визнаний людиною року на водному транспорті за, цитую, «блискуче застосування в українських реаліях способу формування інвестмайданчиків на території державного порту, за ділову хватку, послідовність і прагматизм». У істоках і самим главним проектним менеджером цих двох терміналів був чоловік, який створив настоящий новий морський Миколаївський порт. Если так будут работать портовики, руководители портовики, как работает Капацина сегодня, когда мы подводим итог, когда результаты его деятельности сегодня уже видны, это те инвестиции, которые он уже захлестывает Одесский порт, недосягаемый ранее. Он сказал, что Николаев все равно будет первым портом по переработке зерна. Так? Как это было до революции. Вы поняли, куда он зашел? Но я вам скажу, что это человек, который заслуживает, конечно, и геройских отношений к нему. И самое главное, что, как говорят, у нас дуже порядна людина. У свою чергу Василь Капацина розповів про ще одну в лапках нагороду, якою його щойно намагались відзначити вітчизняні правоохоронці. По 11-летней давности обстоятельства я написал одно письмо с ходатайством выделить земельный участок, который находится за пределами порта, потенциальному инвестору. 10 дней назад мне предъявлено, ну, как современные говорят, подозрение. А сегодня на этом месте, кстати, там был один проект, его реализовал Мединвест, потом перепродали его китайцам. Китайцы построили на месте генеральных грузов проект зерновой терминал. Стоит колоссальнейшая китайская инвестиция. Но при этом я хочу всем напомнить на оптимизме. Помните, что сказала мать Тереза? Все, что ты строишь всю жизнь, кто-то попытается разрушить за одну ночь. Но ты продолжай строить. Також цього дня нагородили керівників багатьох миколаївських компаній, терміналів і комплексів. Водночас звучало чимало претензій до керівників галузевих міністерств та відомств щодо непрофесіоналізму чиновників, які намагаються керувати портовиками, щодо непродуманих кадрових рішень у філіях в Миколаївському порту в тому числі, щодо купи бюрократичних перепон, які гальмують розвиток цієї потужної сфери, потенціал якої ще навіть не усвідомлений на державному рівні. Докладніше про все це розповімо у неділю. В щотижневики крапки над «і». Федір Бондар, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрилась виставка «До дня визволення Миколаївщини від нацистських загарбників». Більшість експонатів представлена з особистої колекції краєзнавця Юрія Любарова. Цього разу співробітники бібліотеки знайомлять гостей з життям Миколаєва часів Другої світової війни. Сьогодні ми організовуємо виставку ко дню освобождения Николаева. 28 марта Николаев отмечал 73-ю годовщину как раз со дня освобождения. И сегодня мы как раз представили материалы, документы, фотографии из коллекции известного краеведа, барда, коллекционера и директора детского городка «Сказка» Юрия Любарова.
Ідея створення власної колекції у Юрія Любарова виникла випадково. Одного разу йому просто потрапила до рук стара листівка із зображенням Миколаєва. Інтерес до історії рідного міста та вроджена цікавість підштовхнули Юрія до колекціонування. У моїй колекції всі експонати присвячені місту Миколаєву, маючи відношення до міста Миколаєва. Все там, від бумажних до залізних, кам'яних і всього цього. Ну, займаюся цим уже, наверное, там, лет 15. Приходять ці експонати абсолютно из разных источников, абсолютно неожиданных. То есть это и аукционы, в основном иностранные, на которых эти вещи продаются. А иногда они приходят просто, вот, будем говорить так, прямо с мусорников города Николаева. Юрій Любаров зазначає, що кожен предмет із колекції є особливим та має власну надзвичайну історію. Експонати розповідають як про долю свого старого власника, так і про життя цілого міста. Безпосередньо із бібліотечних фондів представлені періодичні видання 1941-1945 років та книжкова експозиція «Миколаївщина у полум'ї війни». Це завжди цікаво, тому що це історія, яку ми дуже мало знаємо. Мы об истории всегда очень мало знаем, чем, меньше, чем она того заслуживает. А об этом периоде, совсем недолгом, когда наша страна была совершенно другой, и город жил в настолько необычных условиях. Виставка в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова триватиме лише тиждень. Співробітники закладу запрошують усіх охочих познайомитися з рідкісними експонатами та більше дізнатися про життя окупованого Миколаєва. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Чи може музична теорія бути цікавою, з'ясували на музично-мозковому штурмі, який відбувся у дитячій музичній школі номер 2. Понад 10 років у музичній школі відбуваються подібні брейрінги. Цього разу керівництво закладу вирішило долучити учнів з усіх міських музичних шкіл. Такими мероприятиями ми хочемо показати, що музикальна література, сольфеджіо, теорії музики – це може бути не тільки корисно, але ще й увлекательно. Загалом у брейрінгу беруть участь 24 учасника, поділених на дві команди. Оцінює змагання кваліфіковане журі. Детям будет представлен ряд устных вопросов, а также видеоряды и аудиоряды. Они должны будут узнать, определить произведения, портреты композиторов, ответить на какие-то вопросы. Софія потрапила до музичної школи випадково, проте займається фортепіано вже 8-й рік. Сьогодні також бере участь у брейрінгу. Мне кажется, это очень интересно, потому что это развивает. И у нас в музыкальной школе очень часто устраивают концерты разные, различные конкурсы и постоянно участвуют. Сочиняю музыку, играю музыку, я участвую в ансамблях разных, недавно играла с оркестром, поэтому мне это очень нравится. Після завершення мозкового штурму кожен учасник отримав грамоту, а команда переможе сувенір на згадку про участь у конкурсі. Попри те, що у такому масштабі брейрінг відбувається вперше, організатори планують зробити гру традиційною. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився чемпіонат з міні-футболу за кубок ВДВ. Хто став його володарем, знають наші журналісти. В спортивній залі 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади відбувся фінал всеукраїнського чемпіонату з футзалу. Участь в ньому взяли збірні високомобільних десантних військ Збройних сил України з різних міст. Не дивлячись на всю свою гостинність, миколаївці в важкому останньому матчі вибороли перемогу у львівської 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Привітати переможців та учасників змагання прийшов і голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Неочікувано для нього був нагороджений відзнакою командира 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Адже крім внеску в обороноздатність області, і сам був учасником антитерористичної операції. І хоча нагороди отримували суворі військовослужбовці, атмосфера була сповнена щирими емоціями та радістю. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва з'їхались боксери з усієї України. У спортивному комплексі «Надія» відбувся всеукраїнський боксерський турнір, присвячений героям-ольшанцям. Близько 70 боксерів вирішили взяти участь у цьогорічному змаганні. Серед них спортсмени з 9 українських областей та представники Республіки Молдова. Всеукраїнський боксерський турнір, присвячений подвигу ольшанців, є майстерським. Переможець має можливість отримати звання майстра спорту України з боксу. Ну, прежде всего, выиграть должен не мастер спорта, а здесь есть мастера спорта, и, естественно, они просто так уступать не будут. Если выиграет мастер спорта, он и остается мастером спорта. Но будем смотреть, жизнь покажет.
Есть надежда, хотелось бы, чтобы в их числе были николаевские спортсмены. Перед початком заходу спортсменів особисто привітав голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Я привітаю всіх, хто сьогодні прийняв участь в цих змаганнях. Я вдячний за те, що вони сьогодні існують і присвячені саме нашим учасникам десантів. Я хочу також сказати, що пам'ятаю, сила – це не перевага. Сила – це просто можливість для іншого способу життя. На відкритті турніру двом миколаївським боксерам Максиму Фатичу та Костянтину Довбищенку урочисто вручили посвідчення майстра спорту України. А видатний тренер Микола Хаджіогло був нагороджений орденом за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня. Самое главное, конечно, чтобы как выйти и рассчитывать на победу, это нужно хорошо потренироваться. Мы хорошо провели, ну, у нас были сборы, мы хорошо провели тренировочный процесс. Ну, вот мы готовились к этому турниру. Недели, наверное, 4. Сейчас после этого турнира у нас еще будет один турнир в Херсоне, как бы очень важный, там будет отбор на чемпионат Европы. Ну, в общем, готовились, старались, ринг покажет. Від Миколаївщини представлено 12 боксерів, серед них два майстри спорту України. Вирішальні бої всеукраїнського турніру з боксу, присвяченого подвигу героїв-ольшанців, відбудуться 31 березня. Організатори запрошують усіх охочих відвідати спортивний комплекс «Надія» та повболівати за наших спортсменів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 19:00. Гарного вам вечора!